У Білорусі офіційно карантин не оголошений. Проте були впроваджені деякі обмежувальні заходи. Я коронавирус этот называю не иначе, как психозом, и от этого никогда не откажусь, потому что мы можем пострадать больше от паники, нежели от самого вируса. Вот это меня больше всего волнует. Официально карантину нет в Білорусі. Офіційно карантину немає в Білорусі. Більшість приватних організацій, у яких є можливість, перейшли на дистанційну роботу. Я теж працюю дистанційно. Державні організації працюють, як і раніше. Через пандемію коронавірус у Білорусі не став відміняти спортивні змагання. До прикладу, провели чемпіонат країни з футболу, який транслювали в інших країнах, де спортивні заходи не проводяться, розповідає Алексей Дзеніс. На футболі, наприклад, на чемпіонаті там були болельщики. На футболі, наприклад, там були вболівальники. Чемпіонат проходив як звичайний чемпіонат. Через це у нас з інших країн почали викупляти ліцензію на трансляцію. Тому наш футбол дивляться в Іспанії, Франції. Вони вболівають за білоруські команди, які взагалі невідомі. Алексей Дзеніс говорить, навчальний процес у республіці не призупинили. Сама країна готується до парату до дня перемоги 9 травня. Це локальні міри. У нас є деякі локальні заходи. Масові заходи – це саме основне, що відмінили. Тобто заборона на різні зібрання, демонстрації і так далі. Проте парад 9 травня в честь 75 років від Дня Перемоги у нас буде. Зараз йдуть репетиції в Мінську. Там буде залучено біля 7 тисяч осіб. Вони зараз всі репетирують. Дмитро Кремко із Старокостянтинова поїхав в Китай на роботу фокусником рік тому. Вже 2 місяці сидить без роботи. Хлопець каже, картину вже немає і багато заходів вже відкрилися. Тут написано, що ти типу, здоровий, немає там ніяких претензій до тебе, і тобі просто перевіряють температуру і вносять в реєстр. Забагато чого працює, вже почти все позапускалося, залишились там цирк і отелі. Світлана Донецюк родом із Славути. Приїхала в США близько 2,5 років тому. Дівчина каже, у її місті зараз дефіцит товарів. З полок магазину змили рис, вермішель всяку, там будь-які крупи, молоко, м'ясо. Цього на вихідних не було. Туалетний папір досі дуже важко роздобути. Лише якщо ти йдеш і стоїш в черзі з 5-6 ранку, тоді ти можеш здобути туалетний папір, а так і дозволяють лише один на руки. Під час карантину Світлана прийшла на дистанційну роботу. До карантину я займалася акторством і моделінгом. Наразі, так як це все закрито, у нас онлайн-акторські класи, що теж досить ефективно. Андрій Гюменний, новини на Суспільному, Хмельницький.